І далі на СТВ спортивні факти від Андрія Ковальського. Доброго ранку, Петре. Всього два вакантні місця залишилося на чемпіонаті світу з футболу. Сьогодні та завтра визначиться повний список з 32 команд-учасниць і повністю укомплектовані європейські представники. Останнім від старого світу на мундіаль потрапили данці. Данія заскочила в останній вагон через стикові матчі, коли відчепила Ірландію. Фатальними для ірландців став матч в Дубліні. Після 0-0 на виїзді для команди Мартіна О'Ніла все складалося як найкраще в домашній грі. Дафі уже на 6-й хвилині вивів Ірландію вперед, але свято було недовгим. Уже на 29-й хвилині Крістенсен зрівняв рахунок, а хитрик Еріксена відправив Ірландію в нокаут. Добив господарів Бентнер на останній хвилині ударом з пенальті 5-1. Я дуже засмучений. У нас був чудовий початок. Ми мали непоганий шанс повести в рахунку навіть 2-0. Але два прикрі м'ячі, які ми пропустили, все перекреслили. Я спробував перебудувати команду в другому таймі. Чим все закінчилося, ви знаєте. Сьогодні та завтра зайвого визначать Гондурас і Австралія та Перу і Нова Зеландія. Допомогти перуанській команді взялися навіть шамани. Сьогодні в Лімі грають Перу та Нова Зеландія. І переможець двобою вийде на чемпіонат світу. Біля національного стадіону просто під час тренувань команд шамани провели спеціальний ритуал з використанням музичного інструмента путуту та живої гадюки. А також розтоптали фото новозеландських гравців. Щодо самого матчу, ситуація дуже хистка. У Велінгтоні команди розійшлися миром 0-0. Найбільше в Перу побоюється Кріса Вуда з англійської Бернлі. Щоправда, Вуд травмований. Найголовніша втрата перуанців – Пауло Гереро. Нападника підозрюють у вживанні кокаїну, і йому загрожує тривала дискваліфікація. А збірним, які вже потрапили на мундіаль, залишилося дочекатися результатів жеребкування групового етапу чемпіонату світу. Воно заплановане на 1 грудня у Москві. І 8 команд з першого кошика напередодні зіграли товариські матчі, причому дехто навіть між собою. Німеччина та Франція, якщо і зійдуться на мундіалі, то не раніше плей-офф, тому поки відводять душу в товариських матчах. Чинні чемпіони вже 30 років не можуть виграти вдома у французів, а цього разу навіть були близькими до поразки. На 33-й хвилині півні легко розкатали захист господарів, і Лаказет відкрив рахунок. Німці відповіли по перерві. Езіл довгим пасом кинув прорив Вернера, і той познущався з Манданди. Та за 15 хвилин французи відповіли тією ж монетою. Самотнього Лаказетта вивели на ворота німців, і нападник так само пробив між ніг трапу 2-1. І лише у доданий арбітром час німці уникнули поразки. Штиндель розстріляв ближній кут воріт гостей 2-2. Цей матч, як і товариська гра з Англією, були вкрай необхідними для нас. Потрібно було перевірити свої сили проти справді сильних суперників, тому ми багато чому навчилися за ці дні. Отримав інформацію для роздумів і тренерський штаб збірної Іспанії. Піренейці у Санкт-Петербурзі швидко відкрили рахунок, Альба підрізав м'яч у ворота росіян, а всередині тайму Рамос реалізував пенальті. А втім, ведучи 2-0, іспанці пропустили двічі від Смолова та Миранчука. Майже одразу Рамос знов забив з пенальті, але перемогу гості не втримали. Але Смолов оформив дубль 3-3. А ось Бельгії вистачило і одного м'яча, аби перемогти Японію. Історичний гол записав на свій рахунок нападника М'ю Ромелу Лукаку. Він забив свій 31-й гол за збірну Бельгії, очолив список кращих бомбардирів за всю історію бельгійської команди. Враховуючи, що Лукаку лише 24 роки, на цьому досягненні він не зупиниться. В'ячеслав Цимбалюк, факти ICTV. Молодіжна збірна України з футболу тим часом бореться за вихід на чемпіонат Європи серед гравців віком до 21 року. Напередодні підопічні головка на виїзді перемогли Шотландію 2-0, забивали Борячук та Коваленко. Після 5 матчів ми треті в своїй групі, також 8 очок мають і другі Нідерланди, а лідер Англія – 13 очок. Роджер Федерер – перший півфіналіст фінального турніру ATP. У Лондоні швейцарець виграв уже другий матч поспіль у своїй групі Бориса Беккера. Напередодні 36-річний ветеран добряче попітнів, щоб перемогти молодого Олександра Звєрєва. Німець стрімко прямує на гору світового тенісу і впевнено почувається на корті з фаворитами. Після програного першого сету 6-7 Звєрєв реабілітувався в другому 7-5. Але поки йому зарано перемагати Федерера 6-1, і швейцарець 14 раз вийшов в півфінал цього турніру. На іншу подівку залишилося два претендента. Разом зі Звєрєвим шанси зберіг Джек Сок. Американець після поразки в першій грі напередодні переміг Маріна Чіліча. Сок довго намагався приборкати хорвата, а через 2,5 години таки йому це вдалося. 5-7, 6-2 та 7-6. Наступний суперник американця – Олександр Звєрєв. І цей матч, вочевидь, визначить другого півфіналіста від групи.
Після 10 днів перерви поновилися матчі регулярної першості Української хокейної ліги. Чинний чемпіон та лідер Донбас відзначив повернення на Кригу домашнім розгромом галицьких хлевів. Перший період хоч і не ввіщував гостям нищівної поразки, але голи Захарова та Новікова дали зрозуміти, що перемога – це справа часу. Так і сталося. У двох наступних періодах у воротах команди Новояворівська влетіло аж 9 шайб. Віктор Захаров оформив хітрик, плюс гольовий пас, дублем та результативною передачею відзначився Олександр Влад. 11-0 – перемога Донбаса, який продовжує лідирувати зі 100% результатом. 17 перемог у 17 поєдинках. Другим слідом за Донбасом і далі тримається «Білий Барс». В іншому матчі дня головний переслідувач донечан прогнозовано переміг в Харкові тамтешнє «Динамо» 8-3. Третім іде Кременчук, який має ще 2 гри в запасі, та свій поєдинок проти аутсайдера «Вовків» зіграє сьогодні. Наступна поява Петра у цій студії 12:45, не пропустіть. Готуємо нові факти, чекаємо вас о 12:45. І хорошого дня. І гарного ранку вам.